Знесли напівзруйновану будівлю напроти міськради. У Луцьку представники муніципальної варти демонтували занедбану будівлю, яка розміщувалася без відповідних дозвільних документів на території загального користування. Про демонтаж господарської споруди повідомили у департаменті Мунварти Луцької міськради. Будівля була у занедбаному та напівзруйнованому стані. Відзначу, що рішення про демонтаж споруди прийняли ще 13 липня минулого року на засіданні виконкому Луцької міської ради. Знесли ж будівлю лише вчора, 21 березня 2023-го.